Добрий день, друзі. Сьогодні ми зібрались проаналізувати прийдешній чемпіонат Європи, який відбувся в Празі. Сьогодні ми будемо говорити про це з Денисом Криловським, з тренером, який виконує обов'язки головного тренера за час відсутності нашого керманича молодіжної збірної Максима Демиржицького, який зараз захищає нашу країну на фронті. Тому добрий день, Денис. Добре. І сьогодні поговоримо про виступ нашої команди. До речі, хотів би пару слів сказати і про самого Дениса, тому що це ще мого покоління спортсмен, це дійсно топчик. І він, скажімо, з нашого тодішнього покоління, це дійсно була людина номер один в цьому виді спорту, тому йому великий респект. А тепер він себе ще й показує, демонструє як крутий тренер. Його спортсмен показав максимальний результат, здобув золото на чемпіонаті Європи. Ну, Денис, давай поговоримо трошки про чемпіонат взагалі, як він відбувався, наскільки складно це все було, тому що дійсно емоційно, я думаю, що для кожного спортсмена було складно, тому що багато спортсменів, які там виступали, вони, скажімо, в прифронтових регіонах, там, де дійсно неспокійно, і якщо для дорослих спортсменів вони ще якось можуть це все зрозуміти, то це, от, скажімо, ну, я їх ще діти називаю, тобто дитина, і для неї, для її усвідомлення дуже важко ті всі процеси, і виступ дійсно історичний. Історичний, тому що ми попали в топ-3 команд, і як для країни, яка воює, такий результат, мені здається, це просто фантастичний, феєричний просто результат. Як на твою думку, от, як головного тренера, як взагалі проходив цей чемпіонат, і наскільки от, такі були правильні емоції? Ну, во-первых, действительно, сложно было сложить, скажем так, одну команду, которая показала бы классный результат. Тот тон, который задала Украина последние молодежные турниры, он, ну, непосредственно требует минимум такого же результата, да, а то и выше. Те условия, которые сейчас у нас, у спортсменов, это очень сложные условия. И то, что наши спортсмены сделали, то, что мы вошли в тройку лучших стран Европы, это, ну, это просто... то, ну, мы, может быть, я даже не рассчитывал на то, что мы так сделаем, да, потому что мы не видели спортсменов. У нас, к сожалению, не было какого-то момента их сплотить на сборах. У нас сборов не было, да? Да. Часть команды была за пределами нашей страны. Это было очень сложно. И их эмоции, их переживания сложно понять было. И тем не менее, то, что я увидел непосредственно уже на самом турнире, насколько дети были заряжены, ну, я просто был в восторге от нашей команды. Ну, самоотдача, серьезно. Самоотдача была просто на высшем уровне, начиная от кадетов, да, во-первых, много кадетов, которые зашли первый раз. И я это понимаю, эти эмоции, потому что я сам, когда попал первый раз на кадетский турнир, и когда я зашел в этот огромный зал после всех турниров, которых я видел на Украине, ну, это была совсем другая психологическая борьба. То есть мне приходилось бороться самому и понимать, что это максимально высокий уровень. До тех пор, пока я не набрался какого-то опыта и не стал понимать, что это все нормально, то есть прошло какое-то время, а тут после такого перерыва с такими событиями наши спортсмены зашли настолько заряженно, да, и вот тот первый день, который прошел по кадетам, да, вот мы многие тренера, сидя уже после соревнований, отметили одну вещь, что наши спортсмены, даже те, кто не взяли медали, очень ровно выглядели, несмотря на то, не было... Да, провала, до речи, не было. Я вот по всей, я, честно кажучи, я весь турнир відсидів там в VIP-зоні, я продивився взагалі все просто. І я тобі скажу чесно, в нас не було такого, що, от, знаєш, колись нас виходив спортсмен, ну він, типа, там, я б не скажу, що там, але, скажімо, він рівнем чуть-чуть десь там, ну, да, не було така, типа, рівна збірна. Для свого опиту, да? Для свого опиту. Тобто там же таких людей нема, тобто всі виглядали, якщо ти українець, і виходить українець на татамі, це як мінімум комусь не повезло. Так. Ну, тобто, хто зажеребився, як мінімум не повезло. Тобто, і так, ну, от я просто знаю по дорослій збірні, в нас, типу, нас зараз виграти в українця, це, ну, типу, престижно. Це, типу, круто. На самом деле, действительно, да. То есть, ну, чесно скажу, я этот результат, я не могу сказать, что он самый лучший, да, он самый лучший по результату золотых медалей. Но опять же, но тот... было около 7 медалей, мне так, кажется, да. Но да, тот тон, который задала много лет, я повторюсь, именно действительно, это уже не первый турнир, сборная нашей страны молодежная, это, ну, показательный. Ну, молодежка и доросла зараз и достаточно ровно выступают. Да, ну, то есть, системный подход до того. То есть есть правильная система, да, да, то есть правильный подход к, скажем так, назовем это так просто, к нашему делу. Да, то есть фанатизм тренеров, есть самоотдача спортсменов, есть результат.
То есть, честно скажу, я над этой медалью, которую мы сегодня заработали, Антон, ты знаешь, мы бились очень много. Я как спортсмен, я понимаю всю психологию, очень много мы отдали этой медали. И вот тот показатель, который мы сделали, это показатель большой работы, большой сложной великої роботи, великого професіоналізму і так далі. Тобто тут, знаєш, записували тоді по результатах серії А, говорили з нашим зараз топовим вже запорізьким тренером, з Анатолієм. І ти знаєш, от я просто бачу то, наскільки він працює на своїх спортсменів, то скільки він віддається. Я через призму, наприклад, свого досвіду іноді так на нього дивлюсь і думаю, блін, чувак, ну воно ж потім, ну воно не ціниться, як ти, ну наскільки ти все, наскільки ти викладаєшся. Ну ти знаєш, після того, як я побачив його емоції, то які емоції людина переживає, коли його спортсмен виграє золото чемпіонату Європи, я думаю, що це все не дарма. Ну, тобто, ми ж по суті, да, ми витрачаємо свій час, ми витрачаємо свої фінанси в більшості, да, але ми платимо за свій кайф. Ну, тобто, я думаю, ті емоції, які ти як тренер пережив, коли Давид виграв золоту медаль, я думаю, таких емоцій ти ще не переживав ніколи в своєму житті. І да, це однозначно це пам'ятні речі. Це та річ, ради якої, скоріше всього, я і посвятив всю свою життя спорту. Ну, це не про гроші. Абсолютно. Нет, тут, ну, це абсолютно не про тут то, за ну, деньги так, що... даже ролі ні. Тобто тут ніякі суми, ніякі деньги не сравняться з цими емоціями. Тим більше, я думаю, що я дуже рад, що у мене так вийшло, що у мене були провальні турніри, де мої спортсмени не брали медалі. Да, дружище, ми постійно падаємо. Ми падаємо, стаємо. Я становився більш голодним за результатом, я міняв своє відношення. Да? Я як спортсмен смотрел на чемпионат Европы с одной стороны. Когда я зашел и сел как тренер со своим спортсменом, ну, мне да. пришлось немножко менять свое мировоззрение, свой подход менять непосредственно к делу. У мене, вот, я тебе скажу, у мене, наприклад, як в тренера, то в индивидуальных категориях з чемпіонатів Європи, світу, всесвітніх ігор, олімпійських, да, от якщо індивідуально, ми там команди не беремо, прем'єр-ліги, серія, то взагалі я там не рахую там цей. То в мене 30 медалей. Да? І от я тобі скажу одне, що дійсно ця от кожна медаль, вона є пам'ятна, вона є, ну ти дійсно, це ті речі, які ти, ну, ти пам'ятаєш, ти, воно завжди буде в твоїй пам'яті і так далі. Тобто я знаю просто, скільки роботи пророблено, і отак, то, щоб ти розумів, я до першої своєї медалі, з тих 30, до першої, 10 років йшов. 10 років. І я, типу, я пам'ятаю першу, ці сльози, емоції, блін, ну це дійсно круто, коли ти до якихось таких моментів доходиш, і я взагалі дуже тішився взагалі, з вами, з всіма спостерігав там, за тими, за тренерами, наскільки от вони це, і я просто, я знаю, що ви переживаєте в цей момент, це кайф неописуємий. В нас є наш лікар Таня Куртян, то вона недавно такий пост написала в Фейсбуку, я потім сварив за то. Там був емоційний момент на чемпіонаті Європи, коли дівчата в команді виграли, і вона написала, що ці емоції круче, ніж секс. Я потім її сварив за то. Ну, але я думаю, що десь от воно от приблизно десь, щось Таня в тому розуміється, щось Таня в тому так, знає. Так. Тому це. Добре, давай перейдемо тоді до безпосередніх результатів. Да? Ми поговоримо в загальному, ми говорили про всіх спортсменів, що досить рівно виступили, але в нас зараз, скажімо, немає ефірного часу, щоб проаналізувати і кадетів, юніорів, і молодь у 21. Говоримо конкретно про медалістів, про тих людей, які були в медалях. Тому що насправді команда, от про що можна сказати, дійсно великий респект всім тренерам, команда була дуже рівна. Тобто дуже рівна, ну і взагалі мені імпонувало взагалі їхній психологічний настрой, психологічний їх стан. Я спостерігав за ними і перед змаганнями і так далі. Ну, дійсно круто. І ще більше, я тобі скажу одне. От я цього разу перший раз провів, я вже казав, весь день там, всі дні в віп-зоні. І я от подивився за роботою нашого президента федерації, нашого члена екзюкітів комітету Сергія Левчука. Там в віп-зоні так само серйозна дуже робота і праця проводиться там. Ну, дійсно, у нас всі структурні підрозділи федерації, вони є, ну і всі, скажімо, всі люди є на своїх місцях. Отже, говоримо про спортсменів. Давай ми почнемо з спортсмена, який в нас став п'ятим.
це представник Миколаєва. Миколаєва, так. Да. Середа, Артем. Ну, Артем, я можу сказати, що він опитний спортсмен. Он опытный спортсмен. Он талановитый спортсмен. Да, он уже призер, он у нас уже чемпион Европы среди кадетов был в 57 весовой в Болгарии. Но конкуренция была хорошая. То есть я думаю, где-то, я не могу сказать, что он не доработал, да, то есть были и спорные моменты, но он прошел всю дистанцию. Но кадеты, да, у 21 это разный уже, космос, да, да. Это уже взрослые бои, да, и здесь немножко другой подход. В принципе, он, несмотря на то, как он готовился, то есть мы знаем, что ему было сложно готовиться, потому что там, где он сейчас живет. Ну, він був в Миколаєві, потім він приїхав, ми зробили лист, він приїхав до Львова, угу. Він в нас готувався. Ну, я тобі чесно скажу, він перші тренування, коли прийшов, ну, він видно, що він давно не тренувався, він там чуть не ригав на тих тренуваннях. Тобто в нього, ну, реально складно, і на самих змаганнях я бачив, що тяжело. Він просто не вигрібав ще фізично, тому що, ну, дійсно, він займався трошки іншим, там, не спортом, скажімо так, да, він в армії там був і так далі, ну, але... Ну, мені здається, чесно кажучи, функціонально він, напевно, чуть не дотягнув. От функціонально, да, і не хватило. Бо на тому, на тих відчуттях, як він чувствує момент, він, знаєш, він мені нагадує такого маленького волчонка такий. Так. В нього і погляд цей, блін, він взагалі, ну, мені дуже подобається, як, да, він працює. Ваня дуже молодець, хороша дуже робота. І... От Іван вміє, він, от, не знаю, от у нього є спортсмени, в нього їх небагато, але вони топчики. Да, вони, да, вони хороші. Ребята заряжені, да, заряжені, і це... Респект тренеру, тому що, ну, вміти отак от зарядити спортсменів – це дуже круто. Ну і по бронзовому фіналу, да, він так досить рівно, ну, все проводив. Чуть-чуть не хватило, да, з, да, тим румуном. Тобто ця концовка… Даже я більше скажу, фарта, напевно, якось, да, не хватило. Ну, це іменно той момент, коли він хотів, скоріше всього, просто… явно показать свою инициативу, потому что бой был, скорее всего, равный, да, то есть где-то, ну, там на хантете 50 главное, на 50, да, да. И как бы не могу сказать, что он рискнул неоправданно. Нет, по сути, риск был оправданный, он хотел это показать, но где-то чуть-чуть доля, наверное, скорее всего, везения. Да, тики-тики фарт. Вот тики именно фарт, вот в этой ситуации сыграло, поэтому, ну, да, он здорово выступил, ну, как бы мы довольны им результатом. Чуть-чуть, да, хотелось медаль, однозначно. Я думаю, его бы это очень сильно подстегнуло, но я думаю, все впереди. Не-не, там все попереду, я так думаю, что оно все последовательно, все так, как оно, в принципе, має бути. Ну, в принципі, підготовка була, ну, скажімо, не можна її назвати оптимальною, тому, да, що за короткий період часу не можна зробити якихось фантастичних речей. К сожалению, да. К сожалению, да. Добре, так що ми бажаємо, щоб його тренер і він, щоб вони працювали і надалі для слави, да, українського карате. Далі переходимо до бронзового нашого виграного фіналу. Харків'янка, представниця клубу «Тайкан». Це друга медаль для Харкова. Першу медаль нам приніс такий тренер, як Рудік Сагрунов. Його спортсмен в Малайзії здобув срібну нагороду. Тепер це бронзова нагорода, фактично друга нагорода для Харкова, для цього регіону, скажімо так, каратешного регіону. Що можеш сказати про ту дівчинку? Тому що вона мені, ну, мені особисто дуже сподобалась, хороша дівчинка. Ну, чесно скажу, очень класна спортсменка, з хорошим розумінням, з хорошим зарядом. Як дівчинки всі з разным настроєм на ситуацію, буває, може пустити сльози, може зарядитися так, що закине 9 балів там за 40 секунд, як це було во второму бою у нього на турнірі. Но очень дівчинка з класним потенціалом, і я думаю, що це хороше будущее в дальнейшем нашего украинского карате, непосредственно женской команды. Я хотел бы от всей души поздравить весь их клуб, всю Харьковскую область и непосредственно Сергея Обухова, это ее, да, до речи, это персональный тренер, да, да, про це треба сказати. Тоже такой хороший хлопчина, фанатичный. Да, он сам еще и спортсмен, он пока еще сам выступает, он там готовится тоже на турниры, но я знаю, как он очень нервничал, как он мне там звонил перед турниром, как он настраивал, просил, чтобы и Виолетта была заряжена на бой. То есть все эти моменты я это понимал, я понимал, как ему тяжело. Тому тренеру, который очень хочет результаты и не может присутствовать со своим спортсменом, это реально, да, это очень проблемка. Тяжело. Да. Это очень тяжело. Так что, Серега, тебе великие вітання от нас, да, всех и дякуем тебе за Виолетту. Да, дуже хороша спортсменка, дуже класна. Так, далі переходимо до срібної нагороди. Срібну в нас медаль здобула юніорка Наталя Осадчук до 53 кілограм, місто Чорноморськ, клуб «Катана», тренер, заслужений тренер України Олександр Тонкошкур. Що можна сказати? Ну, про Сашу ми все знаємо, так, чіткий пацик. А тепер про саму Наталю. Як взагалі її шлях був і як вона виступала? Ну, Наташу я знаю, от, так як...
Мы очень часто в нашем регионе пересекаемся. Мои спортсменки непосредственно с ней. Она мне очень импонирует как спортсменка. Очень такая боевая, с классным жестким характером. И я, честно скажу, я вообще рассчитывал, как бы, что она уже давным-давно должна была зайти в сборную. Да? Но есть такие моменты, как, опять же, невезение, где-то не фарт, недоработка. Оно все до этого сказывалось. Но сегодня это ее первый официальный чемпионат Европы. И она выглядела очень достойно, как уже, скажем так, такой спортсмен, такая спортсменка, которая уже не один раз участвовала. Да, да, конечно, она до этого в Италии взяла медаль на юниорской премьер-лиге. Я думаю, это тоже где-то дало чуть-чуть небольшой толчок. Ну, взагалі, психологічно, мені здається, що там є якась проблематика в неї. Вона дуже так переживає, нервується, я за нею спостерігав. Але цей раз дійсно, от вона виходила коли на татамі. Ну, я чомусь від неї випромінювало оця от впевненість. Ну, вона була дійсно. І, ну, Саша взагалі він завжди спокійний, там, в принципі, да. Але от вона, я просто завжди, я по очах ловлю завжди спортсменів. Там очі, вони бігали, вони це, а тут вона була сконцентрована. Да. Коротше, дівчинка їхала чітко за медаль. За медаль. І, да. Ну, тобто, якби, ну, ведь ми ж як тренера, да, ми ж приблизительно, ми можемо не сказати, але для себе ми ж завжди відмічаємо, що, можливо, цей спортсмен буде з медалі. Ну, тобто, завжди була чуйка, да, от, що вона може зайти. Тобто, в принципі, якби, я для себе определив приблизительное число спортсменов, которые бы могли взять медаль для нашей страны. Она была в том числе, и она действительно доказала, что она хорошая спортсменка, ну, да, и классный результат показала. И поединки хорошие, ну там в финале чуть она не дожала, конечно, ту чуть-чуть словачку, успела, да, да, я думаю, что... Не своевременная нога была, да, с той стороны, но, да, я, да, думаю, все впереди. Добре, переходимо до наших золотих призерів. В нас їх аж три. І говоримо про Дар'ю Бурлай, 54 кілограма, Чернівці, спортивний клуб «Лідер», тренер Олександр Лендл. Але тут хочу сказати, що насправді і перший тренер був Валерій Чеботар. Я думаю, що в принципі всіх тренерів, і Лазаренка, і Сашу Пікуліна, треба про них про всіх сказати, що дійсно там така тренерський тім дуже хороший. І завдячуючи, я впевнений, і кожному з них, і вона показала такий хороший результат. Золото, дуже впевнено вона, як уверен, на мене, правда? Ну, чесно скажу, в Фінляндії в прошлом году я понимал, что, скорее всего, она тоже будет с медалью. Ей чуть-чуть там не хватило, буквально чего-то, да. Но она выглядит очень здорово. Очень здорово и уверенно выглядит всегда. Ну, хороший йока, в ней хороший продукт. Она очень жесткая, она очень своевременная, она очень внимательная. Она мне даже Валеру нагадывает, да, речи, она, да, чувствует ситуацию тримает, очень сильно, да. То есть она, вот здесь она выглядела очень спокойно. У нее была ситуация, где она могла проиграть спортсменке Финляндии. И она выиграла бой, проигрывая, когда та ушла от Задзюга, и там буквально за 5 секунд два раза. Ну, то есть ее посыл... Ну да, она же реально горела 3-0, там какие-то спыды. Да, ее, да, посыл, ее просто заряд... Ну, могла вылететь в зале. Заставила соперницу ошибиться за 5 секунд. Ну, то есть я своих спортсменов за эти вещи очень сильно ругаю. Ну, то есть для меня это очень... Но заряд нашей спортсменки был настолько мощный, что, ну... Там Саша Лендл ей, напевно, с фронту передавал свои энергии. До речи, один ще, да, з тренерів, який зараз в добровольчому батальйоні служить і захищає нашу країну на сході, це Олександр Лендл теж. Як на мене, це тренер дійсно такий топчик-топчик, і він і вміє гарно і спортсменів готувати, і взагалі, тобто в нього такі теж, можна сказати, якісні дуже спортсмени є. І ще, знаєш, що хотів от проговорити таку річ, як от я, наприклад, слідкувавши за Андрієм Лазаренко, от нас всі тренера, якщо раніше вони виводили своїх спортсменів і відчувався ще кіпіш в самих очах самих тренерів, що вони ще самі переживали, то зараз от, ну, на Андрюху взагалі дивишся на покерфейсі. Там ти на покерфейсі виходиш, да, там в кінці вже якісь там емоції, коли вже там медаль є і так далі. Тобто це, ну, дуже круто, що насправді, ну, я хочу про це так само поговорити, що і тренера теж левелом виросли. Тобто у нас не тільки лише, скажімо, там спортсмени. Я завжди говорив, що в українському карате спортивний рівень вище суддівського. Да, але тепер у нас вже і судді, до речі, появились. Хороші топи у нас, до речі, з вашого регіону так само здав суддя, да, Чорний. І з нашого регіону так само судді поздавали. Тобто у нас якби вже така, ну, серйозна вже команда суддів. Бо я, до речі, от про суддів
хотів поговорити. Мені всі там судді, але судді насправді дуже важливі на чемпіонаті. Знаєш чому? Вони, от я завжди дивлюсь наших суддів, це такий, знаєш, такий момент, такий запобіжник, який не дозволяє вже іншим суддям ображати наших спортсменів і тренерів. Так. Тобто там розумієш, там якщо буде в нашу сторону щось не то, ну потім наші ж теж можуть це зробити. Конечно. І тому і зразу, типу, такі, знаєш, ну тобто, і вони стараються між собою там коректно дуже себе вести. І тому, скажімо, це наш захист. От, типу, це яке. Ну і от я говорив вже про тренерів, от що хочу зауважити, от мені особливо Андрюха Лазаренко, то він так мені так заклався так в голову, тобто своїм таким ще спокійствием, покерфейсом. Вони навіть виграли чемпіонат Європи, і він такий, ну, типу, як, знаєш, ну, молодець, там, на чемпіонаті області виграла, типу, все, да. Давай пітюнчик пішли, типу, знаєш. Ну, там. На самом деле, це класно. Это ну, класно, ну, це вже зовсім інший польот, розумієш? Це вже показатель, да, того, що тренер уже спокійно, он без емоцій, без емоціонально. Тобто, ти собі уявляєш, ти виходиш на татамі, тобі 14-15 років, в тебе купа кіпішу в голові, ти перший раз вийшов, перший раз це все бачить, і за тобою ще йде чудак і теж переживає. Умовно кажучи, що там два неудачника так можуть взагалі зробити, знаєш, типу, цей. А коли ти вже йдеш і ти знаєш, що в тебе за спиною чувак, від якого, ну, типу, ти повертаєшся, а там на такому покерфейсі ти думаєш, о, все, ні, ідемо. І коли він ще тобі розказує, що ми приїхали сюди за медаллю, знаєш, ну, трошки інша психологія. Так, да, це психологія. Тому цей. Тому всю сім'ю, всю команду клубу «Лідер» всіх вітаємо. Сашу Лендела вітаємо. Він теж дуже радувався, коли вона здобула медаль. Це для нього, там, знаєш, в окопі це дуже така важлива і приємна інформація. Тому да. Їм всім великий респект і респект. Дякую вам за чемпіонку. Хороша, класна дівчина. До речі, вона вже останній чемпіонат да. В тій категорії буде приходити в 16-17. А це вже зовсім інша історія. Да. Тому да, 16-17 там вже буде. Це, дай Бог, щоб і там вона себе хорошо реалізовувала. Через, через год ми поговоримо. Да, через рік да, поговоримо. Значить, наступне в нас в категорії юніорів Давид Яновський, Одеса, клуб «Легіон», тренер Денис Кратовський. Золото. Да. Розказуй, що там ну, було? Як готувались, що робили? Готувались. Золоту медаль здобули. Дуже довго готувалися, Антон. Ми готували, ти знаєш, ну, наверное, тобі не треба розказувати, як ми готувалися. Ти бачив, Давид виграв 5 турнірів України. І учасником був 2 Європ. Но настолько, как он был готов к каждой Европе, я был уверен в нем на все 100%. Но у меня, как у тренера, как у спортсмена, всегда закрадывалась какая-то маленькая точечка сомнения, потому что я видел его гиперответственность. И я знаю, что такая гиперответственность, она сыграет где-то не всегда положительную. Да, мы выступили в Дании. Не совсем хорошо. Мы следующую Европу с ним не совсем хорошо выступили в Финляндии. И причем мы наступали фактически на одни и те же грабли. Вот буквально час до этого мы этого вообще не делали. Да? И тут я понял как бы нашу общую ошибку, потому что любое поражение – это не поражение спортсмена, это поражение команды. Команда – это тренер и спортсмен. Поэтому сейчас ввиду где-то, к сожалению, да, ну, обстоятельств в нашей стране, я немножко отпустил его психологически. То есть дал возможность ему понимать, помимо того, что карате – это твоя работа, ты едешь туда за результатом, что нужно немножко расслаблять мозги. И ты в любом случае возьмешь эту медаль, только поставь себе цель. Кайфуй. Ну, бачишь, воно на плюс пішло. Кайфуй от того, что, чем ты занимаешься. То есть ты уже до 16 лет ты сделал очень много, но это детский спорт. Но так как ты готовился, ну, мало кто готовился, это я знаю. И эта медаль, я бесконечно счастлив этой медали, потому что ну, у меня эмоции, я не помню, когда я испытывал эти эмоции. Я их испытывал только когда был спортсменом и когда я, скорее всего, на студенческом чемпионате мира взял бронзовую медаль. То есть там это отдельная история была, когда как я готовился к этому турниру, но эти эмоции вот у меня прошли вчера. Ну, это не передать словами. Я думаю, что только
мой товарищ, который сидит со мной рядом, это проходил и это знает. То есть мы можем просто вот друг другу словами передать это. Поэтому я рад его ровному выступлению. Немножко нервный был финал у нас, но мы сложили все так. То есть мы разложили бой задолго до финала. Мы его разложили буквально увидев только полуфинал, потому что его сетка Давида закончилась чуть-чуть раньше. И мы наблюдали финал турка с представителем Франции. Мы разложили, он был четко все, что нам нужно. То есть... Ну, Давид его четко ловил на подготовке атаки, да, типа. То есть была задача его не дать ему развязать его работу. Чуть-чуть пропустили один момент, хотя к этому тоже были готовы. Чуть-чуть, на корпус, да, он не успел среагировать. То есть, хотя я ему вовремя сказал, когда он поменял, но эмоции немножко зашкаливали. Я это понимаю, потому что Давид абсолютно не нервничал все бои. Он выходил на улыбки, но чуть-чуть капля мандража была, потому что это был ответственный финал. То есть это вот единственное, что как бы чуть-чуть повлияло на вот этот пропущенный удар. И вообще, да, то есть он за весь турнир пропустил только две атаки всего. Поэтому как бы все бои в основном он выиграл. Первый бой только он выиграл 3-2, там был очень тоже нервный бой. Он буквально за 3 доли секунды выиграл, забив Маваши в спину. Потом все бои он выиграл 0-5, 0-5, 0-2-0. И вот финальный бой. Ну, то есть я рад, что он для нашей страны принес долгожданную для меня, для нашего клуба, для нашего региона, города, для нашей страны, для нашей федерации эту медаль. Я мечтал, чтобы мы это сделали для нашей страны. Да, все получилось. Круто, все круто. Я вас ще раз вітаю, і я думаю, що це точно не остання медаль, і дійсно воно тільки стане певним стартом для того, щоб розпочати довгу і якісну спортивну кар'єру. Ще одна золота медаль – це Іліна Селіменєва, представниця Запоріжжя до 68 кілограм, клуб «Конкордія», тренер Анатолій Михайленко. Що можеш про неї розказати? Ну, хотів би почати, мабуть, навіть не з того, що за неї, а з тренера. Да? Тобто Толік… Фанат-фанат. Очень грамотний спеціаліст. Он очень тонко ловит любой нюанс. И что самое главное, то, что не хватает многим тренерам, он хорошо учится. Он учится как специалист. И он выходит очень быстро на высокий левел. Да, и не боится учиться, да. То есть это не каждый может. У нас... Вот кто, знаешь, у нас есть такие тренера, которые типа там, о, ну там куда. Знаешь, он, может бы и повчився бы чомусь, але типа ему там гордыня не дозволяет. Я скажу так. Я... Это и нет, это и ОС, и у всех учиться. Я закончил, и когда выступать, я понял, что учиться нужно всегда и везде, и у всех. Да, и у всех, да. Ну, нету того, что ты достиг какого-то результата всегда. Вообще спорт это такая вещь, которая растет всегда. И нужно учиться всегда и у всех. Толик это тот специалист, который действительно учится и своим реально вот пониманием ситуации показывает классный левел тренера. И Селеменєва, это, ну, я считаю, это классная спортсменка, это будущее нашей команды. Я финал ее дивився, и она начинает выиграть, потом начинает гореть, начинает програвати. И я так на неї дивлюсь, и типа, у меня, знаешь, в голове такие, так, Эля, той підсічку и кидзами, якщо ти хочеш чогось серйозного далі досягати, треба розширювати свій арсенал. Має бути нога. І тут нога. І вона маваша і забиває. Знаєш, от як да. Типа це, як в мене тільки в голові цей пазл цей, думаю, зараз от вийде, я їй перше, що їй скажу, і тут закидую ногу, думаю, ні, все нормально, типу, все. Ну, Антон, скажу так, що, ну, во-первых, да, понятно, вона зараз була в команді на взрослому чемпіонаті Європи. Это большое достижение для нее участвовать, да, потому да, что она, бы, честно, психологично там чуть-чуть ей было складно. Я думаю, что вот то, что ей было сложно там, то вышло на этот уровень, на молодежный, с более простым, да, настроем и с более простым грузом ответственности. Да. Она проигрывала бой, и другая бы, может быть, спортсменка где-то бы чуть-чуть начала понимать, что это финал, мандражировать и делать чуть-чуть не то, что нужно. Ну, да. Да. Она четко разложила, как надо, она проигрывая бой, она сделала то, что нужно было. То, что мы, как тренера, понимали. Классная была спортсменка, неплохо. Классная англичанка. И вообще англичане, они сейчас такие, ну, они давно не показывали высокий левел, да, они не показывали высокого уровня. А я на этом турнире посмотрел, кадеты так себе, юниоры и молодежка были заряжены. Ну, заряжены. Подивись, где сейчас Франция с Италией? Ну, это... типа, да, они вроде бы есть в медальных поединках, да, але, ну, это же, типа, по сути, топовые страны, на які мы раньше дивились так. Типа, на которых мы учились, знаешь, да, мы сейчас вот так, типа, вот так. А ну, сейчас их там, нету, да. Это, конечно, проблема. Ну, не знаю, я давно, я не хочу судить
политику работы итальянской или французской федерации, это всегда были и будут топ-федерации. Да. Мы у них когда-то учились, но сейчас я настраиваю своих спортсменов как на... Но часы поменялись, да? Часы да, поменялись. Ну, поменялось время, да, и наши результаты наших взрослых спортсменов заставляют наших молодых работать в том же ключе. Ну, нету фаворитов. Зараз географія настільки розширена. Зараз фактично кожна команда, молдаване золото взяла, ну умовно кажучи, да, там, ну, кожна команда має якогось собі, ну, якогось хорошого спортсмена, який приносить результат. І досить така розбита географія. Це дуже класно для виду спорту насправді. Ну, тому, в принципі, ну, але я тобі чесно скажу, в будь-якій команді є типу, там, кризиси, підйоми. Да. Там, ну, тим більше в молодої. Ми ж, да, ми ж там, ну, кадети юніори, там, по суті, це ж, навіть у нас в клубі, там, наші тренера готували спортсменів, вроді би 6 спортсменів вивезли на чемпіонат Європи, блін, в одного коліна, блін, в одного стопа, блін, там, це, який один ногу підвернув вже на останньому тренуванні, і ти везеш половину, думаєш, блін, типу, знаєш, ну, от, типу, різні моменти, які, там, були часи, ми, наприклад, там, по 5 медалів з чемпіонату, там, зовсім недавно, по 5 медалів з чемпіонату Європи провозили. Просто там типу, одне покоління проходить, друге заходить, але оце от перехідний період, я думаю, що ну, він є всіх, він буває да, всіх. Да. Тому я думаю, що в Італії, Франції, це ти правий, що це федерації топчики, які, в принципі, рівень їхньої конкуренції всередині країни, дозволяє їм, скажімо, спокійно себе почуватися, в них точно будуть класні спортсмени. По більшому счету, зараз про Турцію, да? От про Турцію говоримо. Там же ж, наприклад, теж, вроді би, ну, Турція Турцію, але там настільки сильна внутрішня конкуренція, це так за рахунок чого Іран працює, за рахунок чого Єгипет працює. У мене ж там от єгипетський тренер, головний мій друг, знаєш, ми з ними там скільки кемпів проводили, я на його тренувки дивлюсь, ну, думаю, ну чувак, там нема нічого такого сверхъестественного. Думаю, ну, звідки воно все? А потім мені розказують, що там чемпіонат, наприклад, Єгипта там триває там цілий тиждень. Тобто там в кожній категорії, і вони це все вигрібають методом селекції. Тобто більш-менш там, умовно кажучи, пару грамотних тренерів, хороша селекція, є результат. То саме Іран, то саме цей. У нас трошки інша ситуація, але ми під неї адаптувались. От Турція, да? Турція ж теж там велика кількість цей, але Турція що? Турція навіть на молодіжні ліги не їздить. Їм цього не потрібно, і все, і заїжджають, і все одно топчики. Достатньо свого внутрішнього уровня. Ну, тут таке. І в кожного, скажімо, в кожного навіть є своя формула в кожної федерації, як досягати цього успіху. Їм це приносить, не приносить. Нам так приносить, ми так це бачимо, цю ситуацію. Тому... Ну, по большому счету, да, Антон, якщо ми посмотримо на взрослий спорт, то как бы там ни был, да, тот же французский, итальянский, кадетский, молодежный уровень, то взрослые все равно в любом случае этих стран задают где-то тон, да. То есть выходит всегда один-два спортсмена в разных весовых. Ну и навпаки, ну просто нам же говорить, что, например, рівняти кадетский, юниорский спорт с дорослым спортом, ну це дві, взагалі, конечно, дві різні планети. Тобто там взагалі про це говорити. Це так само, як жіночий і чоловічий спорт розрізняти. Ну так, ніколи. Конечно. При всій повазі до наших дівчинок, при всій повазі до наших спортсменок, по мозгам дівчата топ-класу працюють як хлопці-юніори. По мозгам. Дорослий спорт мужики – це взагалі це, типу, найвищий левел. Я кажу, у мене ну, завжди з інших видів спорту проаналізують, ну, тобто там середня вага – це взагалі мега конкурентна. Так само, як по жіночим категоріям. Ми тут сиділи недавно з Катєю Кривою, там аналізували конкуренцію. Ну, я з нею погоджуюсь на всі 100%, що, наприклад, там в 50 кілограм на більше конкуренція зараз, наприклад, в жінках. Да. Ну, тобто там ще не погодили старі і так далі. Да, тобто, да. Ну, тут теж така ситуація. Найменше, понятно, там в мінус 68. Тобто, ну, але де мінус 50? Завжди, як говорили, саме легка і саме тяжка вага тяжка. Це дві, типу, такі, це, як, а все, що посередині, воно типу, складне. Зараз зовсім інша ситуація. Обратна ситуація. Да, да. Тому так. Я, чесно кажучи, я дуже тішусь в тому, що в нас дійсно така класна команда, в нас така класна команда тренерів. Звичайно, що Максим Петровича там чуть не вистачало з його, це, як його, з його харизмою, да. От, тому що він за рахунок тої харизми ще і, скажімо, багато кого розслабляє в плані команди, молодець в тому плані. Ну, але він зараз робить більш важливу справу, ніж спортивні змагання. Так. Захищає нас. І я так думаю, що ми якесь інтерв'ю однозначно з ним запишемо, він нам трошки порозказує, як там воюється, що в молодому поколінні теж буде корисно по цей послухати це.
Ну і ще одне скажу. І з іншою психікою в нас, діти будуть після війни. З іншою психікою, я тобі скажу одне, воно нам зіграє дуже на плюс в плані спорту. Тому що люди, які, скажімо, ті країни, які після бойових дій, це колись був і феномен балканських країн, так само, я думаю, що ми будемо чуть-чуть пожорстче, чуть по-іншому на це все дивитись. Ну і хочу подякувати тобі за твій крутий тренерський результат ще раз. І дійсно молодець, великий респект. І дуже приємно, що коли людина, яка в спорті десь сама щось не доробила, потім за рахунок своїх спортсменів себе реалізовує до кінця. Тому тобі лишився ще У-21 виграти чемпіонат Європи, там ще чемпіонат світу болтається, ну, а все потім вже перейти на дорослу категорію, тому це яке. Але наразі, воно все крок за кроком. Всіх вітаю, історичний результат. Третя загальна команда місця серед 48 країн. З великою кількістю учасників, там поза 1000, навіть вже цифру не пам'ятаю. 1100 там. Да, 1100 там, здається, да. Так що... Ну, это здорово. Я поздравляю нашу федерацию в первую очередь, каждого спортсмена, каждого тренера. И, ну, со своей стороны я готов помогать федерации своими знаниями, спортсменам, так, чтобы мы только росли и шли вперед. Так, то есть, когда мы работаем вот так вместе, когда у нас есть единое понимание между тренерами, спортсменами, есть результат. То есть я считаю, что не нужно придумывать ничего лишнего, то есть мы работаем на общий результат, дай Бог. Я тебе больше скажу, мы уже это обговорювали тоже тут с кимось и говорили про то, что в принципе политику в спорте спортсмены же не роблять. Это же рівно, им по барабану, він там выступает на змаганнях, ну выиграл програв, він там може на суперника бути свого там злим і недобрим і так далі. Політику ж тренера роблять. Так. Нам просто треба як тренерам теж трошки мудрішими ставати, менше той політики закидувати, більше концентруватися. Ну, менше політики, концентруватися, результат лучше, да. І результат мы спокойнее, мы общаемся, то есть у нас есть какое-то понимание, мы всегда приходим к какой-то общей, общему знаменателю. В итоге мы придем, конечно. Когда у кого-то какие-то амбиции, и он не хочет их делить с другими, вот это есть проблема, вот это есть раскол. Мы просто стаем зрелыми, и мы можем сказать одно, что Українська федерація карате вже зріла федерація, зріла організація. Тому всіх вітання, вітаємо ще нашого президента федерації Івана Дучака, Сергія Левчука, нашого першого президента федерації, всіх, хто є в нашій структурі, ті, хто є в нашій сім'ї. Всіх, хто дивить результат. Да. З великою вас всіх перемогою. Слава Україні! Слава Україні!